Трішки хвилюємось. І так, Павло Яринівський, є батьки? Є батьки, є брат, це прекрасно. Так, Даринка Рибчинська. Я знаю, що прийшло все сімейство. Є, ми вам дякуємо. Дякуємо усім нашим батькам. Ви знаєте, я з трепетом ці слухаю пісні, адже мій батько вже відійшов в інший світ. Але я знаю, що коли я виходжу на сцену, мені здається, що він мене оберігає. І коли в мене якісь труднощі, мій батько сниться мені і каже, я тобі допоможу. Правда, це правду кажу. І тому хай з Богом спочиває. А вам, усім, нашим дорогі батьки, дякую вам за вашу працю, за ваш труд, за те, що ви завжди поряд з нами. І сюди, на цю сцену, дякую. На цю сцену я хочу теж запросити одну дуже гарну особу, дуже гарну маму, яка надзвичайно пишається своїми дітками і завжди нам усьому допомагає. Це Новак Леся Миколаївна. Леся Миколаївна, вийдіть до нас, будь ласка. Скажу вам чому. Адже сьогодні, я не знаю, скільки років виповнилось Лесі Миколаївні, але прекрасна, чудова мама. Любчик, іди сюди. Дивіться, який красень. Дякуємо вам за вашу працю. Ви надзвичайно чарівна жінка, надзвичайно прекрасна мама. Хай щастить вам, вашим діткам, вашій родині. Здоров'я вам, миру і Божої благодаті. Дякую. Дякую. Наступний наш дарунок теж батькам. Так і називається. Батькам виконує лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів. Дівчинка настільки відкрита, настільки щира, настільки позитивна, просто сонячна. І ви в цьому переконаєтесь, вона правда відкриває перед усіма глядачами своє серце і з дуже великим трепетом співає цю пісню. Отож, лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів Наталя Борсук. А ще, Наталя, у нас міні-міс-талант 2016. Ось такі у нас таланти, ось такий у нас талановитий Тернопіль. Батькам, для вас. Щоб вам
Наталія Брусу. Дякую, Галочка, день за перевершення. Дякую. Веду вам артистку. Красуню. Так, і будуть у нас маленькі такі запитання. Це у нас глобус Ангелінка, лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів, теж міні-міс-талант конкурсу, який відбувався у Тернополі. Отож, переможниця, зустрічайте, вітайте! Чудова вокалістка, прекрасна дівчина, надзвичайно харизматична, талановита. Скажи, будь ласка, у нас буде зараз особлива пісня, яка називається «Люблю гриця молодця». Як звати твого дідуся? Гриць. Гриць. Григорій, тобто. Хресний? Гриць. Григорій, тобто. І скільки в нас ще Григоріїв у родині? Не знаю. Мама сказала, що багато. Отож, шановні дідусь Григорій, хресний, я думаю, що є вся родина наша українська для вас. Чудова композиція «Люблю гриця молодця». Ангеліна Глобус, лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів. Дякуємо, чудово, чудово. Ось, дідусь наш, оплески. Пан Григорій, маєте ким гордитися. Чудова внучка, дякую тобі, молодчинка. Наступний наш такий художній номер, дуже цікавий. І я з приємністю хочу запросити сюди володаря гран-прі багатьох конкурсів міжнародних та всеукраїнських. Це Бадьо Евелінка. Один із конкурсів, який ми були, і мені особливо хочеться про нього сказати, адже у нашому краї відбувався такий всеукраїнський конкурс, де проводила Асоціація діячів естрадного мистецтва, і називався він «Киданецький пісне-співи». І от коли вийшла своїм конкурсним номером Евелінка Бадьо, весь зал замовчав, затих. Вона настільки харизматично відпрацювала, і це просто було чудово. І коли ми зійшли вже, я за коліса, вона зі сцени, нам аплодували стоячи наші журі. Отож, слово, творче слово для нашого володаря гран-прі Бадьо Евелінки «Стоунс». Важкий твір вокально. Отож, а зараз вам своє мистецтво дарують наступні наші артисти. Леся Марків, лауреат міжнародного конкурсу «Твій Олімп», місто Київ, «Моя Україна», «Крок до успіху» і володарі гран-прі. Солісти ансамблю гітаристів «Срібні струни» Центру творчості дітей та юнацтва, Володимир Голофаєв, акустична гітара, та Анатолій Пицько, бонги. Отож, твір, ви оголошуєте самі, будь ласка. Доброго дня, сьогодні ми виконаємо вам пісню із репертуару «Один в каної дерево». Ансамблю гітаристів «Срібні струни», володарі гран-прі,
«Зоряні мости», місто Київ, керівник Дячина Оксана Степанівна. Дякуємо щиро. І зараз я знову виходжу з чудовою артисткою Єлизавета Чевелюк. Єлизавета Марія. У нас в нашій такій творчій родині теж народилася цього року маленька Єлизавета Марія. Це нашої солістки Бугель Мар'яни. Не знаю, чи вона є в цьому залі, але обіцяла, що вона приїде обов'язково з колясочкою. Отож, якщо є, Мар'яночка, ти є в цьому залі, ми тебе щиро вітаємо. Нехай твоя Єлизавета Марія будеш такою талановитою, як оця Єлизавета Марія. Єлизавета Чевелюк, володар гран-прі багатьох конкурсів. Ми тільки-тільки ось повернулися із міста Києва. Міжнародний конкурс під користь сцену. І скажу, ми були з двома солістами. Це Єлизавета Чевелюк і Романів Святослав. Справді, підкорили, тому що в залі, коли люди вже аплодують і кричать «Браво!», це говорить про те, що рівень надзвичайно сильний, великий, і я щиро вдячна Богу за те, що в мене такі талановиті солісти. Отож, перед вами чудова виконавиця, правда, перемагає у багатьох конкурсах, володар гран-прі. І взагалі я пишаюся тим, що у нашому театрі пісні «Мікс» така чудова родина. Тому що і мама, і бабуся, і тато, і дідусь, і брати, всі, тобто, ви розумієте, батьки, вся родина є членами нашої великої родини зразкового театру пісні «Мікс». Я вам дякую за ваші такі добрі, прекрасні, щирі слова, які ви завжди нам додаєте такого азарту, оптимізму, і ви завжди допомагаєте нам у всьому. Отож, давайте оплесками підтримуємо родину Чевелюк і всіх наших батьків, нашу велику творчу родину, нашого зразкового театру пісні «Мікс». Отож, володар гран-прі багатьох конкурсів Єлизавета Чевелюк представляє свої композиції. Так, будь ласка. А зараз для вас композиція «Tomorrow is alive». Номера. Що це означає, Лізочка? Мікс означає те, що ми любимо цей театр пісні «Мікс». Ось так. І такі щасливі моменти. Життя – це дуже приємно і дуже прекрасно. Дякуємо, дякуємо вам, дякуємо. І всі вам дякуємо. Це дуже гарна пам'ять і взагалі ми в захваті від таких творчих ідей. Дякуємо. Наступна наша композиція «Тримай». І виконує теж чудова виконавиця, якою пишаюся, люблю і завжди усміхнена. Навіть коли робиш трішки таке більше зауваження, завжди позитивно сприймає і завжди позитивно посміхається і відкриває своє серце. І є володарем перших премій наших міжнародних та всеукраїнських вокальних конкурсів, отож переможниця. Будь ласка, зустрічайте Анастасія Бачинська, композиція «Тримай». Що тебе випускає? Дякую, дякую. Анастасія Бачинська. Скоро Святого Валентина. І, знаєте, ми зайшли тільки, дивимося, стільки сердечок, і ми справді бажаємо, щоб у вашому житті завжди було кохання, завжди була любов. Ви йшли з цим прекрасним почуттям по життю, адже цінувати треба кожну мить. І ось зараз для вас буде звучати композиція «Світло в тобі» з великою любов'ю, дарунок для вас. А виконує зразковий театр пісні «Мікс» вокальний ансамбль «Чарівниця». Зустрічайте! Thank you.
зараз буду по-особливому, можливо, оголошувати, адже з якимось таким і трепетом, адже зараз будуть виступати наші сестрички Хмурич Лілія і Хмурич Юлія. Незвичайно талановиті, взагалі талановита вся родина. І зараз у їхній такій композиції ви відчуєте, наскільки енергетично, наскільки позитивно, наскільки відкриваються сценічно наші артистки. Отож, під обличчям виконує Лілія Хмурич, лауреат першої премії міжнародного конкурсу «Зоряні мости» місто Київ, і сестричка Юлія. Тож зустрічаємо живий звук. Підтримайте оплесками. Дякую. Запрошую Володара Гран-прі.
багатьох конкурсів. Дівчина, правда, дуже сильна, міцна у вокалі, має хорошу техніку голосу. Пишаюся, що є така у нас солістка зразкового театру пісні «Мікст» Терещенко Вероніка. Оголошуй свою пісню. Композиція «All by myself». Будь ласка. Презентація нашої солістки, адже вона виконала цю пісню вперше. Отож, Терещенко Вероніка, оплески. Зараз з особливою любов'ю хочу запросити на цю сцену нашу випускницю Таміну Базар. Тамілочка, виходь сюди. Володарка гран-прі міжнародного конкурсу «Твій Олімп». Переможниця багатьох конкурсів, лауреат перших премій, вокальних конкурсів, суперфіналістка міжрегіонального конкурсу «Караоке без кордонів Лайв» Таміла Базар. Випускниця з особливою явною любов'ю, з особливим трепетом відпускаємо, але ми знаємо, що вони завжди до нас повертаються, правда ж? Отож, Таміла Базар, «Квітка». Сонце разом із нашим почесним громадянином Тернополя Андрієм Підлужним, Святослав Романів, Олійник, Аміна і ще хто? Настя Причук. Отож, ось такі у нас артисти. Отож, оплески нашим артистам, Тамілочка, тобі теж.
Наступний наш музичний дарунок називається дуже класно. Я його дуже люблю. Він такий дуже позитивний, позитивно налаштований. Тому не шкодуйте свої долоньки, порухайтесь, потанцюйте разом із нами, із нашими дівчатками, які називаються «Канікули» зразкового театру пісні «Мікст». Добре з тобою! Ансамбль «Канікули». Дякую, це вам оплески, шановні наші дівчатка. Зараз наступний наш номер дуже цікавий. І дуже цікава сама особа вийде до вас, тому що це переможниця суперфіналу міжрегіонального конкурсу «Караоке без кордонів лайф». Цю дівчинку признала вся Україна. Вона їздила, виграла путівку у Діснейленд за кордон і вражала і за кордоном своєю творчістю, і вражає по сьогоднішній день. Це наш такий смайлик нашого театру пісні «Мікст». Володар гран-прі міжнародного конкурсу «Твій Олімп», лауреат першої премії, кришталевий жайвер. І багато-багато можна ще перераховувати. Отож, Христина Васильчук, наша гордість. Христиночка, виходимо. Оплески. Дякую. Зараз запрошую нашого соліста зразкового театру пісні «Мікст». Мабуть, в цю людину закохана більша половина наших дівчат, і не тільки дівчат. Я скажу, що це просто чудовий хлопець, надзвичайно відкритий. В серці відчувається, що багато несе любові, завжди підтримує, завжди поряд, коли комусь потрібна допомога. Оце такий щирий, класний, відкритий Святослав Романів. Але це ще не все. Це не просто володар гран-прі. Це не просто переможець багатьох вокальних конкурсів. Це золотий голос нашої України. Це людина, яка брала участь у концертах разом із групою «Время і стекло», Потап і Настя Кам'янських. Хто ще був? Монатік. Тарабарова. Тобто людина, яка працювала, уже концертувала з живим оркестром і працювала у багатьох концертах з нашими зірками. Отож, перед вами зірка. Святослав Романів дарує вам своє мистецтво. Золотий голос нашої Тернопільщини і взагалі України. Святославу 16 років. І коли ми поїхали в Київ на підкори сцену конкурс, наші члени журі просто аплодували, були в захваті і сказали, що цього не може бути, що в 16 років можна із таким поставленим диханням, із таким поставленим голосом. Ми тобі всі кажемо «Браво! Браво! Браво! Дякую тобі!» Настя, іди до мене. Пишаюся, горджуся і дякую тобі, сонечко. Та таке сонечко у нас. Студентка Київського національного університету культури і мистецтв. Факультет фольклористика. Ви це зараз зрозумієте. А насправді це володар гран-прі. Ми з маличку йшли разом.
Ми виховувалися, ми підтримували одне одного, ми працювали, натхненно працювали. У нашому театрі, скажу вам, потрібно дійсно, треба мати витримку, аби добре попрацювати, тому що по-іншому не може бути. Ми ставимо дихання, ми ставимо голос, і ви в цьому переконуєтесь, адже наш концерт наживо. І сьогодні такий цікавий номер. Цікаві дарунки приготувала Настя Прищук. Вона приїхала з Києва спеціально для того, щоб вам подарувати своє мистецтво. Настя, хочу подякувати вам. Якби не ви, цього би всього не було, так що дуже вам вдячна. Дякую. А чим же ти, моя мила, така смутна?
Шити трапи, мала вірська вода мутна, листочком з явора не падай до двора, до дворечка. Листочком з явора не падай до двора, до дворечка. Аки листок із явора ся одорве, тоді краса з твого личка і отпаде. Листочком музичного коледжу імені Соломії Крушельницької. Це Вахилецька Марічка та Макс Юрковський. Дякую їм за допомогу. І до нових зустрічей. Дякую вам. Дякуємо, Анастасія Прачук та її музичний супровід. Дякуємо вам. Ну що ж, наш такий, можливо, великий і невеликий концерт підійшов до такого вже логічного завершення. Ми працювали справді наживо, ми відкривали вам своє мистецтво, ми дарували вам свої пісні. І хочемо вам усім подякувати. Подякувати нашому центру творчості дітей та юнацтва за те, що наші діти мають таку можливість працювати, розвиватись творчо. Ми хочемо подякувати дирекції Центру творчості дітей та юнацтва. Ми хочемо подякувати адміністрації торгово-розважального центру «Подоляни». Ми хочемо подякувати президенту благодійного фонду торгово-розважального центру «Подоляни» Тетяні Чубок за те, що маємо таку можливість завжди бути тут, дарувати людям своє мистецтво, відкривати свою душу, відкривати своє серце і дарувати вам свою любов, свою енергетику. Ми дякуємо усім артистам, ми дякуємо нашому хору, ми дякуємо нашому театру пісні «Мікст», усім вам, дорогі наші батьки, великий уклін, уся наша українська родина, яка сьогодні тут зібралась. Дякуємо вам, дякуємо Богу за все, за те, що відбулося сьогодні, що ми могли вам сьогодні дарувати своє мистецтво. Отож, Боже, дякую тобі. Виходять всі артисти, всі.
ці артисти виходять, ось такі наші артисти, які готувалися до фінального номеру. Так, є, виходить всі, наскільки це можливо. Менші, йдіть до мене сюди, будь ласка. Так, дівчатка наші менші, йдіть сюди. Марічка, йдіть сюди, Софійки. Так, готові. Ну, будь ласка. Боже, дякую тобі за все і за всіх. Будь ласка, Борис Антонович, включаю. Давайте підтримайте оплесками. Це для вас оплески і для нас. Сьогодні матувати тим щасливим Божим днем. Не гаразди обминали, тож подяку ми складемо.
вам. Для вас працював зразковий театр пісні «Мікст» Центру творчості дітей та юнацтва. Керівники – заслужений діяч естрадного мистецтва України Борис Бурміцький. Та я – заслужена артистка естрадного мистецтва України Леся Бурміцька. Дякуємо вам. І дуже надзвичайно гарна, цікава хорова, зразкова хорова дитяча студія «Фантазія» духовної пісні. Дякуємо, Тетяна Григорівна, дякуємо всім артистам, дякуємо всім батькам, усім глядачам, усім, ви не перевершені. Дякуємо нашому торгово-розважальному центру «Подоляни», дякуємо за все. Дякую, мої хороші, ну що ж, такі цікаві, гарні квіти, дякую. До нових зустрічей, до нових творчих зустрічей. Ми з радістю будемо, надіюся, з Божою допомогою знову і знову дарувати вам своє мистецтво. Дякую, хай вам щастить! Всього доброго вам. Хочу подякувати вам за цей чудовий концерт, за ці прекрасні емоції. Знаєте, нація, яка має такі сильні таланти, вона безсмертна. Народ, який має такі потужні голоси, він завжди буде почути і він війде в віки. Вітаю вас з сьогоднішнім святом. Бажаю вам надалі розвивати свої таланти. Так як талант – це є тільки половина успіху, а решта – це є посилена праця, за що я дякую вашим керівникам, пану Борису і пані Олександрі Бурміцьким. Ми хочемо вас запросити, як ТРЦ «Подоляни», на романтичну вечерю у Сашибар Сашіко. А всіх діток запрошуємо до нас на козинку «Ескімос» на відпочинок. І пані Тетяна, підійдіть, будь ласка. Це теж невеличкий подаруночок для вас. Дякую вам за вашу працю, за ваших чудових діток. Всіх чекаємо на ковзанці «Ескімос». Дякую. Ну що, наші всі артисти кажуть «Дякуємо» благодійному фонду торгово-розважального центру «Подоляни» пані Тетяні Чубак. Дякуємо вам, Тетяна Михайловна, дякуємо. До нових зустрічей. Дякуємо.